В Україні запрацював ринок землі, але поки що угод з продажу земельних ділянок укладено не дуже багато. Власників земельних паїв відлякує теперішня ціна на землю. Звісно, ціни на землю скрізь різні і залежать від розташування земельної ділянки та родючості самої землі. Середня ж ціна, що зараз склалася, становить трішки більше $1000 за гектар. І з врахуванням того, що середній розмір земельного паю в Україні дорівнює приблизно 3 гектарам, за продану землю власник паю одержить $3000 або 81 тисячу гривень. Цієї суми не вистачить ні на придбання хорошого автомобілю, тим більше на придбання житла. І все ж таки знайдуться охочі продати землю і за таку мізерну суму. Насамперед, це одинокі пенсіонери, яким гроші потрібні саме зараз, а не через кілька років, а також п'яниці, які живуть виключно сьогоднішнім днем. До того ж, пенсіонерів спонукає продавати землю розмір річного земельного податку, більший за розмір їхньої місячної пенсії. З огляду на те, що в минулому році середня орендна плата за гектар земельного паю становила 3400 гривень, за 3 гектари виходить більше 10 тисяч, то сума від продажу паю розміром у 3 гектари дорівнює 8-річній орендній платі за цю ж землю. Здавалося б, у людей одразу з'явиться певна сума грошей на невідкладні потреби. Однак ці гроші швидко витратяться, а ресурс, який щорічно міг би годувати вашу родину, безповоротно зникне. Наприклад, з огляду на те, що юридичні особи зможуть купувати землю тільки з початку 2024 року, вже зараз чимало орендарів просять власників землі не продавати її, обіцяючи людям збільшення орендної плати. Та й сама вартість сільськогосподарської землі через 3 роки суттєво зросте. Очікується, що тоді ціна 1 гектару становитиме близько 5 тисяч гривень. Це станеться тоді, коли на ринок землі зайдуть великі аграрні холдинги. Продати землю ви завжди встигнете. Зараз її вартість обмежена дефіцитом грошей у дрібних фермерів. Вони не можуть запропонувати вам високу ціну. Натомість потужним агрохолдингам набагато легше залучити кредитні кошти на придбання землі. Ще більше стрибнуть ціни на землю, коли на український ринок прийдуть іноземні покупці. Скажімо, чимало грошовитих арабських країн хочуть придбати українські землі як гарантію для власної продовольчої безпеки. Тоді ціни на нашу землю можуть зрости до 10-15 тисяч доларів за гектар. Отож, зараз селянам невигідно продавати свою землю. З огляду на перспективу подорожчання земельних ділянок, малозаможні фермери навряд чи зможуть придбати для себе достатню кількість землі. Отож, через кілька років настане сприятливий час для потужних аграрних компаній. Таким чином, монополізація землі в Україні прискориться. Зрештою, власниками всієї української землі стануть кілька десятків великих земельних магнатів. Гонитва за прибутками, конкуренція та поява все складнішої потужної сільгосптехніки поступово змушує керівництво холдингів наймати на роботу більш ефективних завізних працівників, не розраховуючи на місцеві малокваліфіковані і не дуже дисципліновані кадри. Тож цілком імовірно, що працездатність селяни після продажу своїх земельних паїв втратять не тільки землю, а й роботу. Невеличкі присадибні ділянки у кілька соток не зможуть їх прогодувати, тому багатьом з них доведеться приїжджати в обласні центри, опановуючи для себе нові види трудової діяльності, або доведеться поповнювати ряди гастарбайтерів у сусідніх європейських країнах. В результаті традиційне українське село зникне, адже на селі залишаться лише виробничі бази великих аграрних компаній. Таким чином, здійснювана земельна реформа призведе не лише до концентрації землі в руках небагатьох власників, вона також знищить притаманне для України сільське населення, що упродовж віків було основою формування української нації. Звісно, кількість урбанізованих українців суттєво скоротиться, бо внаслідок технічного прогресу у промислових містах теж не треба багато людей. Це будуть інші люди та інша країна. Але чи краще? Навряд.